Вітаємо! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Незважаючи на офіційну позицію поліції щодо смерті нардепа Антона Полякова, що смерть народного обранця наступила з природних причин, у цій історії ще багато темних плям. До слова, напередодні всіх експертиз у цій справі начальник київської поліції Іван Виговський занадто впевнено заявив про те, що смерть нардепа Антона Полякова найімовірніше викликана природними причинами. Це викликало обурення у журналіста-розслідувача Костянтина Стогнія, який назвав такі заяви непрофесійними і на межі зі злочином. Про це Стогній заявив в ефірі програми «Велика п'ятниця» на телеканалі «Україна-24». Я також із подивом прочитав цю цитату. Можливо, зараз інші критерії в Національній поліції, але на мій погляд це дуже непрофесійно. Більше того, це на межі злочину, бо це керівник високого рівня, якому підпорядковані підрозділи, які будуть займатися цим, і він уже ставить їм кінцеву мету, що він хоче. Тому його підлеглі, коли будуть виробляти свою стратегію, і вона не співпадатиме з лінією керівництва, вони боятимуться, що ж тоді скаже керівник, він же озвучив уже кінцеву ціль. Так не можна робити, це моя думка, заявив Стогній, тим самим розкритикувавши і нового главу МВС Дениса Монастирського, адже Вигоровський напряму підпорядковується новому главі МВС. Зазначимо, що не вірить в офіційну версію смерті Полякова і його співмешканка-депутатка Анна Скороход. Вона також розкритикувала поліцію за поспішні висновки і за надбале розслідування смерті нардепа. Так, Скороход просить у Верховної Ради створити тимчасову слідчу комісію з приводу смерті нардепа Антона Полякова. Нардепка не вірить, що його смерть була природною, стверджує, що Антон Поляков не вживав наркотики, а свідчення МВС неправдиві. Нагадаємо, нардепа Антона Полякова знайшли мертвим у Києві в ніч на 8 жовтня. Патрульні зупинили таксі за порушення правил дорожнього руху та побачили на задньому сидінні людину без ознак життя. Ним виявився Антон Поляков. Правоохоронці повідомили на брифінгу, що поліція розглядає дві версії – смерть внаслідок хронічного захворювання та отруєння невідомою речовиною, самостійно чи іншою особою. При цьому правоохоронці зараз більше схиляються до версії природної смерті. За інформацією поліції, увечері нардеп вживав алкоголь. Антон Поляков був членом фракції «Слуга народу», але у листопаді 2019 року був виключений, оскільки голосував всупереч позиції фракції. У червні 2020 року Поляков увійшов до депутатської групи «За майбутнє». До зустрічі! Глядачі, якщо вам сподобався матеріал, то не забувайте ставити вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.